Таки F-16 через 6 чи 8 місяців, тому що спершу потрібно виконати декілька умов. А саме, вирішити питання з інфраструктурою, запчастинами, мати достатньо підготовленого персоналу. І одночасно йде обговорення деталей передачі літаків з Вашингтоном. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Олонгрен. Цього року, на думку посадовиці, ми винищувачі між тим навряд чи отримаємо. І Україна може застосовувати західну зброю так ефективно, як тільки може. Такою заявою міністерка оборони Нідерландів прокоментувала можливість використання західної авіації для повернення захопленого Росією Криму. Вона підкреслила, що позиція країни залишається однозначною. Нідерланди ніколи не визнають анексію Криму і підтримують нашу територіальну цілісність, визнану більшістю країн світу. За словами міністерки, саме Україна веде війну, а відтак Київ вирішуватиме, як саме і як довго він воюватиме. Тим часом речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат не виключає зменшення в подальшому парку військової авіації України порівняно з довоєнним часом. Про це він сказав, відповідаючи на запитання, чи не планується оголошення додаткового набору пілотів, оскільки тепер і Норвегія долучиться до ще двох країн, які мають надати Україні літаки F-16. Він пояснив, що повітряні сили будуть потроху відмовлятись від старих літаків, оскільки ми зробили ставку на високотехнологічну, сучасну якісну зброю. Тобто не літаки західного зразка, такі як, власне, F-16. Ну і Ігнат додав, що в повітряних сил на озброєнні наразі є 4 основні типи тактичної авіації, які планується замінити на один або, можливо, на 2 типи. І вони виконуватимуть різні функції. Працюватимуть і як винищувачі, і як ударна авіація.